встановити рекорд, перелетівши через усю Україну на чотиримісному літаку та здійснити максимальну кількість зупинок на аеродромах країни. Таку ціль поставив перед собою відомий телеведучий Дмитро Комаров. Закарпатське Косино стало четвертою зупинкою літака. Відомий блогер та ведучий каже, трохи захитало, коли перелітали через гори, та на настрій це не вплинуло. А от на Закарпатті почуває себе майже як удома. До появления программы я в Карпатах проводил больше времени, наверное, ну, чем где-либо. То есть минимум, наверное, месяца полтора-два в году я проводил в Карпатах, потому что каждые выходные. Пятница – поезд вечерний, понедельник – на работу. Часу на зупинку зовсім небагато. Все розписано по хвилинам, адже на меті встановлення рекорду України. Сейчас мы готовим рекорд Украины. И этот рекорд будет заключаться в том, что за минимальный срок мы сделаем максимальное количество посадок. Ну, то есть мы посетим максимальное количество аэродромов. Мы так планируем. Конечно, не от нас зависит еще погоды, фактор и многие другие, но наша цель главная – показать, что авиация общего назначения, или как привыкли называть, малая авиація в Україні є. На приватному аеродромі в Косино Дмитра зустрічають з усіма почестями. Здравствуйте. Ну что, а теперь красная дорожка у нас, представляете? Здравствуйте, пароль, пожалуйста. Пароль, наверное, Косино. Правильно. Ласкаво просимо на Закарпаття. Після вітань та частувань знову за роботу. Телеведучий веде прямий ефір у своєму блозі. Друзья, вот у меня наш пайплан. Сейчас мы находимся в Косино, у нас дозаправка. Дальше Драгобыч, Ягеллон, Цунев, Луцк, Воронов, Славута, Житомир, Бузовая и вечером мы в Бородянке. Учасників експедиції четверо – усі універсальні солдати. І знімати можуть, і літаком керувати. І задоволенням це робить і сам Дмитро. Однак під пильним наглядом більш досвідчених. Для центровки і за счет того, що увеличили мощність двигателя, самоліт став можливим переміщенням чотирьох чоловік. Достатньо комфортно і швидко. Самоліт збирається в шасі, самоліт виконаний з композитів углеволокно. Це дуже легкий і крепкий самоліт. На сьогоднішній день технології такі, що не треба надівати на себе парашути, а він знаходиться спереді, видергується, вистрілюється вверх. Типу такої катапульти, відкривається великий парашут на весь самоліт. Весь самоліт приземляється. Але ми не збираємося їм пользуватися. Да. По статистиці всі знають, що гораздо безпечніший самоліт в десятки раз, чем машина, потому что на машинах каждый день что-то происходит, а тут, знаете, пробок меньше, теория вероятности дает нам то, что столкновений меньше. Вот. Так что, полиция вот, за скорость не контролирует. Так что мы иногда немножечко превышаем. Та під час зупинки обов'язки команды чітко розподілені. Оператор перевіряє справність апаратури. Я сейчас меняю акумуляторы, меняю карточки для дальнейшего полета. Пилот дозаправляє транспортний засіб, а от Дмитро не забуває зачекінитись. Нам нужно везде делать подтверждение, иначе нам не поверят. Вот там такая вот живописная гора, и она будет подтверждением, что мы здесь были на фотографии. Дмитро переконаний, за авіатранспортом майбутнє кожної країни, а також сподівається, що колись такий транспорт буде доступний кожному. Зараз мета продемонструвати, що інфраструктура для авіаперельотів розвивається стрімкими темпами.